Сергій Василика – водій. Проспектом Миру їздить на роботу. Сергій Василика каже, фігурки школярів позитивно впливають на поводження водія на цьому пішохідному переході. Мені ярко в очі кидаються. Вони яскраві, впадають в око. Багато аварій, багато людей збивають на пішохідному переході. А так здалеку видно. Водії пригальмовують заздалегідь. Вже усі дивляться, звично. Так скрізь по місту встановили б. Напевно, менш різних ДТП було б. Олена Петрова – мати 5-річної Каміли. Жінка говорить, встановлені фігурки мають вплинути на поводження водіїв на аварійно-небезпечних пішохідних переходах. Я вважаю, звісно, що позитивно, тому що дуже багато зараз, в даний момент, случається аварій. А для нас і для наших діток це дуже-дуже хорошо, що вони тут стоять. За ініціативу волонтерської платформи «Мрії дії» фігурки школярів встановили на пішохідному переході на проспекті Миру та на перехресті вулиці Фалеївської та проспекту Центрального. Член платформи Костянтин Скоріні каже, ці об'єкти встановлені у пілотному режимі. Волонтери планують провести моніторинг серед водіїв, щоб оцінити їхню ефективність. Говорить, скільки мають використовувати ці фігурки і де планують їх надалі встановлювати. Щонайменше 5 років я не бачу ніяких проблем, щоб вони там стояли триваліший час. У Вінниці вони вже 5 років стоять. Ми хотіли б всюди, де є нерегульовані пішохідні переходи і які є шляхами дітей з і в школу. Речник патрульної поліції Головного управління Національної поліції Миколаївській області Віталій Душко говорить, до їхнього відомства ніхто не звертався щодо встановлення фігурок школярів. Управління патрульної поліції Миколаївській області відправить припис на департамент житлово-комунального господарства щодо перевірки законності їх встановлення. Згідно ДБН України, на наземних пішохідних переходах повинен бути так званий трикутник відомості. Якщо фігурка не відповідає стандартам, можливо, її буде демонтовано. Директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв говорить, встановлення фігури школярів було узгоджено з департаментом. Тільки я знаю, в цих ДБНах прописано те, що забороняється встановлення споруд та зелених насаджень. Фігурка не є фактично спорудою, не є зеленим насадженням, яке обмежує видимість. Я не бачив офіційної позиції стосовно цього поліції. Якщо ця офіційна позиція буде викладена, то відповідно і необхідно реагувати на неї. При цьому я бачив по всій Україні встановлені ці фігурки і вони працюють досить непогано. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.